Бойові прапори командирам військових частин вручають Президент України, Верховний Головнокомандувач Збройних сил України Петро Порошенко, Міністр оборони України, Генерал армії України Степан Полторак, Начальник Генерального штабу, Головнокомандувач Збройних сил України, Генерал армії України Віктор Муженко. З метою відновлення національних військово-історичних традицій, гідного вшанування пам'яті видатних воєначальників, героїв національно-визвольної боротьби українського народу, зважаючи на зразкове виконання поставлених завдань, з нагоди 27-ї річниці Незалежності України та 100-річчя відродження української державності, указом Президента України присвоєно почесні найменування. У 93-й окремій механізованій бригаді почесного найменування «Холодний Яр». Холодноярський дух свободи та національної гідності притаманні воїнам 93-ї бригади, яка у березні 2014 року однією з перших стала на захист держави. Особовий склад брав участь у визволенні Селідового, Українська, Карлівки, Авдіївки, а також відзначився в боях за Донецький аеропорт та під Іловайськом. Бойовий прапор отримує командир бригади полковник Владислав Клочков. Третя бригада героїчно отримує героїчне звання «Холодний Яр», відтепер вона «Холодноярська». 30-й окремій механізованій бригаді 15 військових частин отримали почесні Костянтина Острозького, видатного полководця, переможця московського війська під Оршею. Перша батальйонна тактична група бригади брала участь в унікальній військовій операції «Рейд». У бойовому літописі бригади запеклі бої за Савур-Могилу, Степанівку, Рубіжне, Металіст, Лутугине та в районі Світлодарської дуги. Бойовий прапор зі стрічкою почесного найменування імені князя Костянтина Острозького отримує командир бригади полковник Іван Гараз. Відтепер 30-та бригада імені князя Костянтина Острозького. Ще один видатний український 56-й окремій мотопіхотній бригаді почесного найменування «Маріупольська». Історія бригади тісно пов'язана з обороною Маріуполя. У 2014 році частини на підрозділи, які згодом увійшли до складу бригади, брали участь у проведенні контрнаступальних дій на Новоазовському напрямку із метою недопущення захоплення російсько-терористичними військами стратегічного центру Приазов'я. Бойовий прапор зі стрічкою почесного найменування «Маріупольська» отримує командир бригади підполковник Ігор Іванов. 55-й окремій артилерійській бригаді почесного найменування «Запорізька Січ». Військовослужбовцям бригади притаманні кращі бойові чесноти їх славних попередників – гармашів, війська Запорізького низового. Сучасні бойові традиції бригади сформовані в запеклих боях з російським агресором під Іловайськом, Волновахою, Дебальцевим та іншими містами Донбасу. Бойовий прапор зі стрічкою почесного найменування «Запорізька Січ» отримує командир бригади підполковник Роман Качур.